після вивчення результатів вони почали розглядати можливість вивчення цієї ж інформації в групах, в парах або з більш численним обсягом людей. Now the pair work and the team work seem to be even more boosting the learning process, so that the learning experience was helping learning, and it is also helping not yourself but also the whole team to learn better. І коли вони вивчали процес запам'ятовування в групах або в парах, вони зрозуміли, що колективний досвід він допомагав вивчати всю цю інформацію набагато краще і засвоювати її набагато краще. І процес був позитивним не лише для учасника, але й для всієї групи. Тобто їм було легше вивчати всю цю інформацію не тільки як індивідуальним учасникам, але як і команді. І всі ці експерименти, вони були проведені в час, коли ідеї Павлова про зовнішню мотивацію та процеси навчання через певну поведінку, формування поведінки, вони були основні. Conditional learning. That's the name, conditional learning. So, the discovery told that there are different ways of learning. Individuals learn their own way, they have their own paths, and that learning can be enhanced in social context, learning in teams, in groups, in pairs. І основним досвідом, який вони отримали з цього експерименту, стало те, що кожен вчиться по-своєму, у кожного є свій шлях запам'ятовування, але через соціальну інтеракцію, через роботу з іншими, всі ці навички їх можна посилити. And we have very interesting example here today with us about that social constructivism in learning. І сьогодні у нас є дуже добрий приклад того, як працює соціальний конструктивізм в навчанні. We are hopefully learning some words in Ukrainian language with Kaisu, but we are not doing a really great job right now. Еса і Кайсу намагаються вивчити якісь українські слова, але їм це дається дуже важко. No cheating. So we are trying to learn this easy word for you, but terribly hard for us. Дякую, was it right? Okay, дякую. And it has three syllables for us. Вони намагаються вивчити дуже просте слово для нас, дякую, але неможливе для них. They are meaningless syllables for us in our language context. І це слово складається лише з трьох складів, але жоден з них в їх мові не має жодного сенсу, він нічого не означає. I try to create some kind of rules or memory ideas, how can I memorize? And I guess you do the same. I do the same, and not very successfully, need to say. Вони намагаються кожні всі ці звуки асоціювати з чимось, що вони вже знають. Можливо, прив'язати їх до якихось слів, які означають хоч щось в їхній мові. However, I was able to learn the village's name through the loop, because I made a memory rule which made sense for myself. Але назву цього села вона вивчила дуже швидко, з першого разу, тому що назву Трудолюб вона змогла асоціювати з словами, які вона розуміє в англійській мові. Але важливіше, що ті слова вони мають якесь значення, дуже легко запам'ятати. Але Еса, наприклад, в нього немає цього досвіду попереднього. Йому набагато важче запам'ятати ту саму назву. So I do not have a strategy yet to memorize that name, that word, that would make it meaningful for me. So it will take time for me to create that thing. She has it. She's made progress. Maybe I will remember what she told me, what she shared to me. It might help me to, through the loop. Yeah, maybe that is it. So we have the social context here. Це приклад соціального контексту.
може використати інформацію, яку дала йому Кайсо. І ця інформація для нього зрозуміла. І таким чином він може вивчити набагато швидше. And so, learning is kind of mixture of getting and learning ideas and having memory or marks in your brain, and what you learn, you start connecting old things to new things, and you have a network of different kind of knowledge in your head, and you start making your own ideas and building entities. That's how you learn. That's how kids learn. Even we learn, believe me or not. Yes, we do learn. Всі ми, і дорослі, і діти, ми вивчаємо інформацію дуже схожим шляхом. Ми беремо ідеї або частки інформації повсюду. І ми намагаємося створити свою власну, називаємо її, мапу в голові. Як запам'ятатися? З чим це асоціюється в нас? І весь процес навчання, він базується на тому, що ми знаємо, на тому, що ми можемо дізнатися. І саме так ми вивчаємо інформацію швидше. Весь процес, весь феномен вивчання, ми ніколи не готові до кінця щось вивчати. Тому основна ідея, яка культивується в фінській школі, полягає в тому, що дитина і людина повинна бути завжди готова трошки змінити свій підхід, своє мислення, всі свої процеси для того, щоб краще засвоювати нову інформацію. Процес вивчення вимагає соціального контексту, але він також повинен бути доступний всім. Він повинен бути зрозумілим всім учасникам. I don't know if you know what this is. Ви знаєте, що це таке? Some of you may know, some of you may not see it clearly to know it well. Хтось з вас знає, що це, хтось з вас може не може роздивитися, що він тримає в руках, але... So, but... All of you have some kind of idea what this is, or what this might be, or what it can be used for. Але у кожного з вас є якесь розуміння того, що це, або на що це схоже, або що з цим робити. Let's see. What can you use this for? Що, для чого це? To keep needles in it. Okay. What else can you tell about it? Що ви ще можете сказати про це? This is for... They can use it as a shape. To yeah, okay, but around. Tell me, you look at it, what else can you say about it? Коли ви дивитесь на це, що ви ще можете сказати про це? What do your senses tell you? It's white, it's round. Okay. Can you tell something about its taste? Ви знаєте, який воно на смак? Okay. What else can you tell about it? Що ще ви знаєте? It's non-edible. Okay. I turn it around. What else can you tell about it? It's colorful. It's easy to break. Okay. Fragile. More. More information. You are adults. Ви дорослі, більше інформації. Looks like a sun. Mm-hmm. It's rays. Structure. Can you see something in it? З точки зору його форми. So it's round. Mm-hmm. It's flat. Okay. Now, we got many ideas of this little object. Tell me, was there something that was wrong about it? Ми зараз почули дуже багато думок щодо цього простого об'єкту. Як вважаєте, чи почули ви щось, що не є правдою? Was there something that was telling completely everything about this? Чи була хоч якась думка, яку ви почули, яка розкривала всі характеристики цього предмету? Ми почули дуже багато думок. Хтось сказав, що це кругле, хтось сказав, що це для тримання голок, хтось сказав, що воно плоске, хтось сказав, що воно біле. І всі ці думки, всі ці погляди разом, вони формують свого роду конструкцію, основу ідеї. And now we create understanding
of its meaning, that it's, you know, it is a needle holder. Yeah. And we kind of agreed, right? І тепер, коли ми всі ці думки сформували, ми всі розуміємо, що так, це засіб для того, щоб в нього зберігати голки, і ми всі з цим згодні. So we have this commonly agreed understanding what this is. Unfortunately, Geiso thinks that this is a wallet. Тобто ми всі маємо колективне розуміння того, що це і для чого воно. Але, наприклад, Кайсу вважає, що це гаманець. Кайсу зберігала гроші, скріплюючи їх голками. Тому для неї це, наприклад, гаманець. І нам треба допомогти їй зрозуміти, що це зовсім не гаманець. So, Issa, are you saying that I should be more critical about my creative thinking? No. I would say first that we, as a big crowd, we as majority, we kind of dictate what this is, right? Кайсу питає, чи повинна вона змінити своє критичне мислення? Чи повинна вона... Але Еса каже, що якщо нас більшість, і ми вважаємо, що це все-таки тримач для голок, чи не праві ми? If she can prove that it's a wallet to them, then maybe it's a wallet. Yeah. Тобто ми як група, ми розуміємо, що це тримач для голок. Але ми також розуміємо, що, можливо, для Кайсу це гаманець. Це не означає, що це стає гаманцем для нас. І, можливо, колись, коли Кайсу подоросліше, вона теж зрозуміє, що це не гаманець. І це те, на що розраховує школа. Школа намагається допомогти дітям розуміти загально прийняті речі. Кайсу почала з того, що все це було імпровізацією. Вони не планували приклад гаманця і тримача для голок. Але зараз вона дуже хоче розказати вам про свій досвід, коли вона була в університеті з підготовки педагогів в Турку, в колишній столиці Фінляндії. І одним з завдань було створити якомога більше способів використання предмету, кожного предмету, за дуже короткий період часу. Назва програми, в яку вони всі намагалися потрапити, була «Агенти змін». І основна ідея була в тому, що не можна було сказати, що, наприклад, це парасолька, її треба тримати вертикально, вона захищає від дощу. Всім кандидатам потрібно було повністю змінити своє ставлення до очевидних предметів. So, the professor Jorma Heikkilä, back then, he had a very futuristic idea for the new teachers that you need to learn to think outside the box and to be able to create new solutions for common problems. Їх професор того часу, у нього було дуже футуристичне бачення майбутнього і вчителювання як такового. І він вважав, що вчитель повинен бути в змозі створити, мислити поза рамками і давати рішення проблемам, які вже здаються вирішеними. Але він повинен знайти новий підхід, нові пояснення, нові ідеї, нове застосування. І зараз, коли Кайсу почула наші думки, аргументи, доводи, можливо, вона змінить своє ставлення, можливо, ні. Це її право. Але школа не настільки ліберальна. Тому що якщо ми будемо, наприклад, якщо дитина побачить цифру 3, і форма цифри 3 не буде асоціюватися з кількістю 3, а, наприклад, з кількістю 4, ви, як вчитель, не можете з цим погодитися. І сам процес вивчення – це саме те, як він відбувається. Ми отримуємо якусь інформацію, ми її аналізуємо, ми її обговорюємо зі своїми однолітками, друзями, соціумом загалом. І саме так ми формуємо нові знання. Але Еса все-таки вважає, що, не дивлячись на те, що ми відходимо від цього, від цієї ідеї формування поведінки, тобто реакції в дітей, запам'ятовування певних кроків без критичного мислення, все ж таки в деяких прикладах, в деяких предметах
важливо просто запам'ятовувати. І ми не можемо повністю відмовитись від ідеї, що 2 плюс 2 – це 4. І тут не треба сперечатися, і не треба нічого вигадувати. Неможливо повністю позбутися цих ідей. І саме тому ми не можемо просто позбутися старого, відкинути все, що ми знаємо, і взяти щось нове на озброєння. Ми повинні брати найкраще з того, що ми знаємо вже зараз, і просто намагатися адаптувати нові, новітні речі в нашій професії або в житті загалом. І не дивлячись на те, що у нас був дуже гучний заголовок «Революція мислення», все ж таки ми вважаємо, що це більше еволюція. It is slow process, takes long time, and it is peaceful process too. Це довготривалий процес, але це мирний процес, спокійний процес.